Друзі, розпочинається поєдинок фінальний в фіолетовій. Ну і зараз команди позмагаються за Одесу і ось так вийшли в фінал. А щодо їхніх суперників, Поділля, яке зараз відзначається, 13-й номер забиває, вийшли вперед гості Хмельницького і... Після цього по пенальті пройшли Прикарпаття. В основний час був рахунок 1-1 і 5-4 в серії пенальті дозволили сьогодні. На фланзі гравець і вже багато поєдинків сьогодні провели обидві команди. Сонечко трохи смажить. Я думаю, що вже відповідь від блакитних. І зараз непоганий момент перехоплення від 13-го номера Поділля. Сам вийде вперед, віддає непогану передачу, можна пробивати, є удар, є гол. 2-0 стає рахунок, Поділля подвоює свою перевагу. Зірка. Зараз вдалося пройти кількох супер. Аут для зірки. Розірують вони непогано і забивають. 2-1 стає рахунок, 11-й номер відзначається. Дуже хороша комбінація. Змогли. Вернули м'яч у гру. Зараз непогана контратака у зірки і повз вору. Нова передача вперед і знову обрізка. Сумчани в атаці. Немає порушення правил, продовжується гра. Зараз простріли, зрівнюють рахунок гравці. Сумчани. Зараз вдалося відбитись і можна вибігати в контратаку. Є передача і це дуже хороша нагода, але не вдалося. Не прийшла передача, продовжується атака і забиває зірка. Виходить вперед перше у цьому поєдинку. 3-2 стає рахунок у нашому матчі. Цей номер на ударній позиції, є м'яч до рук. Довга передача вперед і четвертий номер зачепився за м'яч. Забирають м'яч хмельничани. Ледь не пройшла передача, м'яч у зір. Нашого турніру.